До складу соціальних хлібів входить основна сировина, 60%, якої входить сировина, це борошно. Борошно порівняно з минулим роком зросло майже на 35%. Якщо ми в минулому році житнє обдерне закупляли по 3600 гривень за тонну, то на сьогоднішній день ми закупляємо по 4850. Електроенергія зросла на 13,5%. Даже в порівняно з квітнем 2015 року електроенергія коштувала 1.68 гривні за кіловат. На сьогоднішній день вона коштує 1.91 гривню за кіловат. Це теж суттєво впливає на ціну хліба.